На екрані стегнова вена і стегнова артерія. Провідник уже в голці, а шприц не потрібен. Вводимо голку під датчик у проекції вени на відповідну глибину. І в просвіті з'являється вістря голки. Тільки вводити провідник ще рано. Потрібно методом підкрадання контрольовано пройти голкою у вену ще на 1-2 см. Для цього відходимо датчиком на міліметр уперед, щоб голка зникла з екрану. А тоді просуваємо вперед голку, тобто наздоганяємо датчика голкою, і біла крапка знову з'являється на екрані. І так декілька разів. Коли голка надійно заведена у вену, просуваємо провідник одним рухом пальця. Ось свинячий хвостик провідника промайнув площиною сканування. Ротуємо датчик на 90 градусів, щоб побачити вену по довгій осі і переконатися, що провідник дійсно у просвіті вени. А тоді завершуємо катетеризацію, так як зазвичай. Техніка Сельдінгера без шприца придатна для катетеризації внутрішньої яремної, стегнової, аксілярної вени, а також периферичних вен і артерій, і в дорослих, і в немовлят. В основі цієї техніки – методика підкрадання голкою. Голку слід просувати вперед під контролем зору, міліметр за міліметром навздогін датчику, так, щоб у площині сканування завжди бачити сам кінчик голки. Якщо правильно користуватися цією технікою, вистачає однієї хвилини, аби з першої спроби завести провідник у судину. Нехай ця судина навіть тонка і колабована. Правильна ультразвукова навігація не сповільнює, а навпаки прискорює судинний доступ і в простих, і в складних ситуаціях.